Всіх радий вітати. Мене звати Віктор Іванченко, мабуть, хтось знає. Хочу всіх привітати на цій зустрічі. Мабуть, сьогодні така перша зустріч, коли зібрались за одним столом і експортери. Тут сьогодні присутні 4 компанії: Аскання Пак, Бартнік, Український Мед і Златомед. Тут присутні сьогодні пасічники, присутні заготівельники і навіть присутній Юрій Гуслі як виробник обладнання. Навіть його ця сьогоднішня ситуація трохи зачепила. Мета сьогоднішньої зустрічі досить проста – це почати спілкування між всіма ланками експорту, між пасічником, між заготівельником, експортером, для того, щоб знайти якусь таку спільну формулу взаємодії, яка була б вигідна всім. Давайте трошки познайомлю з нашим регламентом і з планом зустрічі, і будемо починати. Значить, зустріч запланована у нас на 8 годин. Якщо трошки закінчимо раніше, будемо розходитись. Початок у нас об 11 годині. О 14 у нас буде обід до 3-ї. З 3-ї до 17.30 продовження зустрічі. І в 17.30 підведення підсумків. Тим, кому потрібно буде трансфер, в 18.20 буде маршрутка, знову ж таки, яка довезе до метро. Це такий регламент. Щодо плану заходу. Значить, фактично розбитий наш захід сьогоднішній на 4 частини. Перша частина – це буде така, мабуть, основна, яка у нас буде до обіду. Це те, мабуть, заради чого всі зібралися. Це аналіз поточної ситуації. Кожна з сторін – пасічники, заготівельники, експортери – вискажуть свою точку зору на ту ситуацію, яка зараз відбувається, як вони оцінюють, чого вони один від одного очікують. І ми спробуємо тут якраз в цій частині до обіду знайти якісь компроміси. Після обіду розглянемо питання концепції розвитку галузі бджільництва і, можливо, плани задачі на сезон 2019, тобто хто як розуміє наступний сезон. Значить, хотів би зразу ввести декілька правил для нашої зустрічі. Буквально 4. Ну, перше правило – це все-таки давайте один одного поважати. І давайте просто поважати один одного. Значить, друге правило – це відсутність особистого піару. Ну, знову ж таки, кожен наслідує тут свої певні інтереси. Давайте все-таки там особисті інтереси трошки відставимо в сторону і поговоримо про загальні проблеми. Друге правило – це повага до кожного незалежності від ставлення. Знову ж таки, розумію, що у кожного з кимось є якісь стосунки, можливо, не завжди позитивні. Коли там запрошував людей, іноді звучало, а я з тим не хочу спілкуватися, я з тим не хочу спілкуватися. Ну, знову ж таки, шановні, якщо ми хочемо говорити там про галузь, знаходити якісь компроміси, треба спілкуватися з усіма. Наступне правило – це, будь ласка, там досвід спілкування конкретного пасічника і конкретного експортера все-таки не обговорювати. Знову ж таки, знаю, що там у кожного є якийсь досвід, можливо, теж не позитивний, давайте це трошечки оставимо осторонь. Кого буде бажання, може з'ясувати стосунки за межами цього залу. І наступне, останнє, можливо, не теж одне з важливих, це те, що все-таки у нас спілкування заради пошуку компромісу, а не заради пошуку винних. В тій ситуації, яка ще зараз склалася, мабуть, всі винні потроху, і давайте там не тикати, ти винний, туди ви більше винні, а ви менше винні. Давайте все-таки шукати компроміс і шукати порозуміння. Мабуть, у мене на цьому все. Значить, я тоді запрошую Володимира Рубана, хотів сказати вітальне слово до цього заходу, і далі вже підемо по регламенту. Всем доброе утро. На самом деле рад видеть всех вас и рад тому, что вся цепочка собралась сегодня здесь обсудить ту текущую ситуацию, которая сложилась на сегодняшний день. Будет очень хорошо, мы обсудим, зацепим все вопросы, которые сегодня тревожат, безусловно, там всю цепочку. И будет довольно-таки хорошо и продуктивно, если мы выработаем инструменты выхода из этой ситуации. Ситуация довольно-таки критичная, на наш взгляд. То, что получилось в этом году, необходимо будет исправлять. Исправлять, сразу говорю, не только там ценой, но и другими продуктами. Поэтому на данный момент всем предоставим слово. Каждый выскажется о
со своей стороны и будем искать те или иные инструменты решения выхода из данной ситуации. Всем огромное спасибо, что приехали. Будем начинать. Давай, веди. Значит, давайте разберем поточную ситуацию. Значит, ще раз там двумя словами, як воно буде побудована наша зустріч. Є тема, є декілька доповідачів, і далі йде вже обговорення, спілкування, обмін думками. Значить, спочатку ми почнемо з пасічників. Перший розголосився Константин, місто Кіровоград. Він надасть свою точку зору на поточну ситуацію. Доброго дня, шановні колеги. Значить, тема моєї доповіді звучить так: аналіз суб'єктів ринку меду в Україні, причини виникнення кризи. Хотів би зразу наголосити, що далі викладена інформація являється моїм чисто суб'єктивним баченням та основана на логічному осмисленні, побачена з власного досвіду та з досвіду колег з кругу мого спілкування. Отже, щоб зрозуміти проблеми, пропоную зробити невеликий поверхневий аналіз представлених на медовому ринку суб'єктів. Ну, тут логіка проста. Ланцюжок відносин виглядає так: пасічник, заготувач, експортер. Хочу наголосити, що розглядав я саме медову галузь, тобто тих пасічників, які займаються саме виробництвом медової продукції, тому що пасіки в нас розгалужені, хтось займається ще матководством, хтось ще іншими напрямками. Але розглянемо ситуацію, яка нас цікавить. Почнемо з пасічників. Я розбив їх на декілька категорій. Перша категорія пасічників – це, я назвав так умовно, любительські пасіки від 20 бджолосімей. Ці пасіки можемо характеризувати як пасіки, створені, ну, так би мовити, для задоволення, хобі. Пасічники таких пасік, звісно, мають свою продукцію у вигляді меду, але, як правило, споживають його самі або реалізують продукцію на внутрішньому ринку. Друга категорія пасічників – це любительські пасічники, так звані пасічники вихідного дня, від 20 до 50 сімей. Я їх умовно назвав. Це такі пасічники, які утримують бджіл з певними комерційними інтересами вже. Теж хобійні, але вже ставлять за мету конкретно отримання прибутку. Реалізують свою продукцію на внутрішньому ринку в роздріб, приймають участь у ярмарках, мають свої точки продажу своїх потенційних і постійних клієнтів. Третя категорія пасічників – це пасіки від 50 до 100 сімей. Це пасіки, які зробили вже перші кроки до промислової пасіки, але все ж таки залишаються пасічниками вихідного дня. Дані пасіки я характеризував би як пасіки, на яких вже з'явились певні напрацьовані технології виробництва, технологічні процеси виробництві продукції, але все ж таки вони ще не професійні. Мед реалізовують частково в роздріб, але значна його частина формується і реалізовується вже оптовими партіями. Четверта категорія – це від 100 до 300 сімей. Це вже промислові пасіки, орієнтовані на великий обсяг продукції. Пасічники, які вже прийняли рішення займатися виробництвом меду як основним видом діяльності. Але ще не досягли певної міри самодостатності, потребують значних інвестицій, доки не досягнуть рівня рентабельності. Це найбільш потенційно перспективна і водночас найбільш вразлива частина пасічників, ну, на мою думку. Мед реалізовують вони в основному оптовими партіями. Наступна категорія – від 300 сімей. Це вже самодостатні промислові пасіки, які досягли певного рівня рентабельності з досконалими технологіями виробництва. Пасіки, які вже пройшли процес оптимізації витрат, ведуть облік витрат. Деякі вже мають статус або юридичної особи, або фізичної особи-підприємця. Ну і остання категорія – це пасіки від 1000 сімей. Це вже самодостатні промислові пасіки, я би сказав, з замкненим процесом виробництва. Пасіки займаються як виробництвом продукції бджільництва, так і експортом даної продукції. Мають штат своїх
працівники ведуть повний обсяг обліку на підприємстві, мають найбільш повну і достовірну інформацію про всі процеси та етапи виробництва і реалізації продукції. Ну, тепер, маючи 6 умовних категорій або різновидів пасік, давайте ж проаналізуємо, які категорії більш представлені на ринку України, а які менш. Аналіз потрібно провести як за кількістю сімей від загальної по Україні, так і по кількості продукції, які вони продукують. Ось на даному етапі аналізу я зіткнувся, відверто кажучи, з першою суттєвою проблемою. Це повна відсутність об'єктивної інформації стосовно кількості суб'єктів господарювання в галузі бджільництва, так і кількості бджолосімей. Ну, ми знаємо, що деякі називають нам такі цифри, як 4 мільйони сімей в нас в Україні, 400 суб'єктів, 400 тисяч суб'єктів господарювання. Але, ну, відверто кажучи, як на мою думку, це просто, ну, пальцем в небо. Тобто інформація нічим не підтверджена, ніякими статистичними даними, ніхто її не може підтвердити. Тому я зараз уникну цифр і просто характеризую категорії на підставі своїх, ну, суб'єктивних вражень. Те, що я бачу на підставі кругу свого спілкування. Отже, яких більше, яких менше. Вважаю, що більш багаточисельною категорією пасік за кількістю суб'єктів і за кількістю виробної продукції являються саме друга, третя і четверта категорії. Ці категорії мають найбільший обсяг продукції, відповідно, мають найбільший вплив на ринок. Але проблема в тому, чи усвідомлюють пасічники відповідальність і важливість цього впливу, чи мають спільно обґрунтовану позицію. Ну, я думаю, це таке риторичне питання. Тепер, щоб продовжити побудову логічного ланцюжку мого аналізу, часто дати до таблиці інших учасників ринку. Ну, в першу чергу, це експортери. Експортери – це в основному великі юридичні особи зі своїм штатом співробітником, мають потужності в основному для первинної переробки меду, рідше потужності для фасування. З експортерами, ну, в принципі, простіше. Їх в Україні ми налічуємо зараз там 74, наскільки мені відомо. Всі вони, якби, можна знайти їх в реєстрах, всі звітують в органи державної влади, і за потреби можна отримати інформацію про їх діяльність. Я вважаю, що це, якби, великий плюс. Принаймні, ми можемо отримати достовірну інформацію про кількість експортованого меду, загальну кількість. Експортери, в свою чергу, мають відносини з заготувачами. На мою думку, що у наших пасічників склалось, ну, таке трошки хибне уявлення про заготувачів. Насправді, заготувач купує мед, але не продає його. Заготовичі, здебільшого, це ФОПи, рідше юридичні особи, які надають послуги експортерам з заготівлі меду. Тут я би хотів наголосити, послуги з заготівлі меду. Заготувач закуповує мед у пасічника від імені і за кошти експортера. Заготувач заробляє не на торгівлі медом, а на послузі з закупівлі. І в нього навіть база оподаткування є саме послуга. Давайте тут уявимо, якби заготувач купував мед, а потім його перепродував, то це б тільки збільшило податкове навантаження на цей процес, і в результаті зменшилась би ціна. Так, не виключаю, що є так звані, я би їх назвав, чорні чи сірі заготувачі, які так і роблять, але це все виключно нелегальне явище. Заготувач, в принципі, заробляє виключно на об'ємній продукції, зацікавлений закупити якомога більше кілограм меду. І ціна його цікавить, в принципі, опосередкована. Заготувач, по суті, виконує логістичну функцію, концентрує в себе невеликі партії меду, об'єднує їх і доставляє експортеру. Ну, це знання нам знадобиться в подальшому аналізі. Отже, тепер, коли в нашому слайді присутні всі гравці, ну, майже всі, тут я хотів би
якби попросити вибачення в наших такої категорії, яка зараз також сьогодні присутня, це виробники продукції Риманенко пасічної і так далі. Вони також в принципі суттєво впливають на ринок меду. В першу чергу вартість їхньої продукції впливає на собівартість меду. Ну, але в аналізі я їх не включив, тому ще раз прошу вибачення. Отже, тепер розглянемо, які ж комунікації мають між собою всі ці представлені на слайді оператори ринку. Шоста категорія має пряму комунікацію з експортерами, по суті, в принципі, самі і являються експортери. П'ята категорія мають можливість комунікації з експортерами, оскільки можуть формувати великі оптові партії меду, і вони співпрацюють напряму як з експортерами, так і з золотувачами. Четверта і третя категорія мають комунікації в основному з заготовачами. Так, ми можемо припустити, і в нас в Україні вже створюються певні кооперативи, які також можуть за рахунок збільшення кількості об'єму продукції виходити прямо на експортерів. Але це поодиноке явище в нас, на жаль. Ну і перша-друга категорія, в принципі, самодостатня і не потребує прямих стосунків з експортерами. Так, можливо, деякі там залишки продукції реалізовують заготовачам, але це, знову ж таки, категорія невеличка. Для подальшого аналізу, так би мовити, побудови логіки причин і наслідків, нам потрібно перейти до однієї з найважливіших тем формування ціни – це тема собівартості виробництва меду. Для цього я взяв для прикладу п'яту категорію пасік. Чому п'яту? Ну, напевне, тому що ця категорія, в принципі, самодостатня і найбільш наглядна. Зрештою, до рівня цієї категорії прагнуть дорости четверта і третя категорії. Хотів би зазначити, що собівартість у кожного пасічника буде фактично різна і залежатиме від багатьох факторів. Але є таке поняття, як планова собівартість, яке використовується для приблизних розрахунків при плануванні бізнес-процесів. Тож, якщо поставити економісту завдання вирахувати планову собівартість для пасіки, ну, 300 сімей, п'ята категорія, йому знадобиться знання технології виробництва меду, початкові дані для розрахунків, ну і, напевне, дані про фактичну собівартість попередніх років. Тож, для уникнення різних тлумачень з цього приводу, я скористався методичними рекомендаціями з планування обліку і калькуляції собівартості продукції сільськогосподарських підприємств. Вони в нас є, вони затверджені Міністерством АПК України в 2001 році. Ну, хотілося б, можливо, щось посвіжіше, але маємо те, що маємо. Отже, маємо. Маємо ми пасіку в 300 сімей. Два точка по 150 сімей. Орієнтовна вартість інвестиції в таку пасіку буде приблизно 1,5 мільйона гривень. Ну, я думаю, ця сума, можливо, хтось її буде оспарювати. Але, в принципі, на мою думку, ця сума відповідає дійсності. Йдемо далі. Оскільки цикл виробництва меду виходить з календарного року, а бухгалтерський рік відповідає календарному, нам потрібно визначити залишки оборотних активів. Що ми маємо? Перехідні залишки – це мед, той, що залишається в уліку для того, щоб сім'я пережила зиму. Згідно методології вичислення, це 20 кг меду середня статистичний пасічник залишає на зиму в сім'ї. Множимо на 300 сімей, отримуємо 6 тонн меду. Далі у нас йдуть бджоли. Бджоли, знову ж таки, середня статистична сім'я має 3 кг бджіл на лічі. Згідно рекомендацій, сказаних вище, 1 кг бджіл дорівнює 10 кг меду.
Саме такі витрати потрібні для вирощування 1 кілограма бджіл. Приводжу до одного виміру 3 кілограма бджіл, множимо на 10 кілограм меду, отримуємо 9 тонн меду. Хто, можливо, буде також цю суму оспарювати, візьміть цьогорічну ціну пакета, ми вийдемо на ту саму, в принципі, суму, плюс-мінус. Далі із перехідних залишків у нас залишаються рамки. По 24 рамки доданівських стандартних 300-х на сім'ю, це 7200 штук. Отже, такі перехідні маємо залишки. Далі йдуть витрати. Одразу відносимо до витрат мед, який бджоли вже фактично за зиму спожили. 6 тонн меду множимо на середню ціну 2017 року. Мінімальна була 37, максимальна 50, середня 43,50. У нас виходить 261 тисяча гривень, і цю суму ми ставимо до витрат. Далі йде у нас відбраковка сімей. Це також необхідна частина якби, пасічного існування. Частину пасічник об'єднує пізньою осінню, частина гине на приземіллі або весною. 60 штук – це 20% від 300. Множимо на 30 кг меду, отримуємо 1800 кг меду, прирівнюємо до середньої ціни меду – 78 тисяч 300 гривень. Йдемо далі. Відновлення пасіки. Ну тут 60 сімей у нас вибраковано, 60 сімей до 300 нам потрібно набрати. Тих обратний процес іде, 60 сімей на 30 кг меду, але тут ми вже беремо ціну цього року. Ну, середньо ми маємо ну, на сьогоднішній день 40, я порахував. 72 тисячі гривень. Далі у нас іде, згідно нормі рекомендацій, вибраковка суші. Нам рекомендують кожен рік 30% рамок списувати і набирати нові. На вибраковку суші 17 496. Це теж сума, яка отримана більш складним розрахунком. Якщо когось зацікавить конкретно, я пізніше проінформую, за браком часу я не можу зараз кожну суму якби окунатись і розшифровувати її. Далі йдуть матки. Згідно ж, кожен пасічник знає, що ресурс продуктивної матки обмежений і складає в середньому 3 роки. Отже, необхідно раз на 3 роки в сім'ї бджіл змінювати матку. І це також планові прямі витрати. Ми беремо 300 сімей, 100 маток на рік ми потрібно нам замінювати. Це середня ціна 250 гривень. Отримуємо 25 тисяч гривень витрати. Далі йде заробітна плата. Щоб обслуговувати два тачка по 150 сімей, мінімально потрібна пасічник і помічник. Також потрібні сезонні робітники, які ми залучаємо тимчасово або одноразово до деяких процесів. Це перевозки, викачка меду, там будь-які інші. В підсумку 4 робітника терміном на 1 місяць. Це для розрахунку потрібно. Для обчислення заробітної плати я взяв середню по аграрному сектору за 2018 рік згідно статистичних даних. Середня заробітна плата склала 6856 гривень. Після обчислення з урахуванням податку фонд заробітної плати склав 265875 гривень. Відносимо цю суму до витрат. Ідемо далі. Далі йде охорона точків у нас. До речі, як виявилось, це дуже складне питання. Особисто для мене це було таким собі наріжним каменем в моїх розрахунках в плані розвитку своєї пасіки. Річ у тім, що якщо забезпечити охорону двох точків традиційним способом, найняти охорону, то витрати на охорону сягнуть непомірних сум. І в попередніх розрахунках вони з'їдять всі надії на рентабельність. Особисто я знайшов вихід у відеоспостереженні. І все більш-менш стало на свої місця. Тому я рядок витрат на охорону оптимізував, і в мене в відсотковому значенні до загальної суми витрат він становить мізер в порівнянні з витратами на охорону
методичних рекомендаціях. Це той випадок, де я відхилився в меншу сторону від методичних рекомендацій. Тобто охорона точків, якщо порахувати або в вигляді заробітної плати, або в вигляді нанятої охорони, це, повірте мені, буде набагато більша сума, ніж 265 тисяч. І ну, це в наші реалії якби не вписується. Тому таке. 8400 гривнів – це прямі витрати на інтернет. А от саме відеоспостереження, в принципі, забите в основні засоби, і на нього буде нарахована амортизація. Далі в нас на черзі інші витрати, які я вираховував по формулах, взятих з фактичних розрахунків собівартості за попередні роки. Тобто вид витрат вираховується в відсотковому значенні від суми прямих витрат. Знову ж таки, методологія обчислення взята з рекомендацій. Отже, маємо загальну суму прямих витрат, наведених вище, 728 тисяч 71 гривня. Маючи ці цифри, вираховую я спочатку амортизацію. Знову ж таки, всі суми я зможу окремо пояснити або в письмовому вигляді, кому потрібно, кому буде цікава розшифровка даних сум. Амортизація 33 тисячі 900 гривень, транспортні витрати 14 тисяч 561 гривня, протиепізодичні заходи, така сама сума. Чому тут дві суми однакових? Тому що і там це по формулам це 2% від прямих витрат. Далі у нас йдуть загальногосподарські витрати, і це 6%. Склала ця сума 43 тисячі 684 гривні. Ну і в принципі це всі суми, які я вклав витрати. Повірте мені, якщо підійти до цих витрат з економічної точки зору, то начебто все зробив правильно. Але як у пасічника до цих сум, у мене виникло дуже багато, так би мовити, запитань. Багато чого не включив, багато якісь спорні питання. Але ми не можемо зараз собі дозволити роздувати бюджет витрат тільки для того, щоб завищити собівартість. Потрібно якби бути реалістами. Отже, всього витрат у мене вийшло 834 тисячі 777 гривень. Далі я пропоную поділити дану ціну на поточну ціну меду 40 гривень. Отже, отримуємо 834 тисячі 777 гривень, ділимо на 40, отримуємо 20 869 кілограм меду. Це валовий збір, так би мовити. Далі беремо, ділимо на 300 сімей і отримуємо кількість 69,5 кілограм меду з однієї сім'ї. Тобто саме скільки кілограм меду потрібен відкачати і реалізувати пасічник для того, щоб вийти в нуль. А ще не забуваємо, що бджолам потрібно залишити ті самі 20 кілограм на зиму. І тут починається найцікавіше, так би мовити. Пасічники зараз в один голос скажуть, що такої урожайності в цьому році немає. Що витрати відповідають дійсності, а урожайність – ні. Я пропоную зайти з іншого боку. Ось уявімо собі, що пасічник X, ну скажімо, з третьої категорії, має 100 сімей. Але в силу ряду причин, як об'єктивних, так і суб'єктивних, паспорт він зробив на 50 сімей. В принципі, більшість причин мені, для мене не зрозумілі, але факт залишається фактом. Більшість пасічників занижують кількість сімей в документах. Так ось, пасічник X викачав із своїх 100 сімей ну, 5 тонн меду. Далі здав мед заготувачеві. Заготувач, в свою чергу, як я раніше наголошував, зацікавлений прийняти якомога більше меду, тому що він заробляє на цьому. Приймає мед він від усіх пасічників, в тому числі і без документів. Але без документів заготувач не має права передати мед експортерові. І тому заготувач приймає мед у 100 пасічників з документами, а у 20 пасічників без документів. Далі розкидає мед без документів на документи інших пасічників. І ось що вийшло в підсумку, що пасічник X
Здав на документи в 50 сімей 6 тонн меду. Тепер беремо і ділимо 6 тонн меду на 50 сімей і отримуємо 120 кг меду з однієї сім'ї. Заготувач разом з партією меду передав пакет документів експортеру. Далі експортер передав звіт про походження меду іноземним партнерам. Адже прослідкованість продукції – це одна з основних вимог Європейського Союзу. Отже, що ми маємо в підсумку? Коли пасічник каже, що він не вкладається в собівартість, то на захист і аргументацію своїх слів може тільки сказати «Больша куча сам считав». Іншого нічого не може додати. Документи в нього занижені, собівартість фактично, то, який пасічник фактично вираховує собівартість, яку можна підтвердити первинною документацією. Нема такого. І отже, коли така ситуація стається, що робити експортеру? Коли йому на стіл фінансова служба поклала звіт, підтверджений первинною бухгалтерською документацією, де чорним по білому написано, що середня урожайність по галузі складає 120 кг меду з сім'ї. І економісти йому, так само, як і ми з вами, порахували, що для того, щоб покрити свої затрати, пасічнику необхідно 70 кг меду. А все інше, тобто в даному випадку 50 кг меду, це прибуток пасічника. Далі, що відбувається? Експортер же ж передає ці документи далі кінцевому споживачу. І так само у кінцевого споживача є своя служба, яка також рахує відповідно до якихось документів ту саму собівартість планову, приблизно. І також бачить, що пасічник в Україні має близько 90% рентабельності, а весь світ у нас будує свій бізнес на 20% рентабельності. І, вибачте, будь-який, хто скаже, ви хочете більшу ціну на мед? Та ні, вибачте, з такими показниками ніхто вам такої ціни не дасть. Чи розуміє експортер, що документи не відповідають дійсності? Напевно, що розуміє. Але визнати це рівносильно тому, що визнати, що порушено основні вимоги до експорту меду з усіма витікаючими звідси наслідками. Тому виходить в кінечному підсумку, що у нас виходить? Виходить, що ми разом з вами, починаючи від пасічника і заготувача, і експортера, разом з вами всі протягом декількох років роздували мильну бульбашку, яка зараз, в принципі, якби лопнула. І відповідальність у нас також спільна у кожного, і у пасічника, і у заготувача, і експортера, у кожного суб'єкта господарювання на цьому ринку, у нас спільна відповідальність. Знаєте, в цій ситуації можна одне тільки сказати, що тішить, що будь-яка криза, як показує історія, дає потужний поштовх для розвитку. І даний круглий стіл – це, так би мовити, перші кроки до подолання поточної кризи. Розумію, що моя доповідь, можливо, багато кого з вас здивувала, але я вважаю, що вона може стати початком конструктивного діалогу між учасниками ринку меду без взаємних звинувачень. В принципі, в мене все. Якщо в когось будуть питання якісь, я можу на них відповісти коротенько, щоб не забирати час. По сумам тим, які я навів, це можу окремо якби розповісти похідні. Коротко, ви сказали, що є стол устав, чоловік фонд бере з документами, у 20 без документів, потім розкидає. Це приблизно як. Виходить, середня сума 84, а ви сказали 120 кілограм. Ще раз. Ви сказали, що заготувач бере у 100 чоловік з документами мед, у 20 так. Без документів. А я ж не сказав, яку кількість меду він бере. Примерно, я ж говорю, середню у обоїх всіх, виходить 84, а ви 120. Это... Ні, я не сказав 120, я сказав 120 із розрахунку, що якщо 5 тонн меду здав пасічник з документами, то
фактично там тона йому добавилось. Скільки я не, ну, в ці відсотки, це ж сума знову ж таки. Взята, в общем, цифри взяти були. Я ж сказав вам, уявімо, я просто щоб проблему висвітити. На цю проблему ніхто не звертав уваги до цього. І наша держава, по суті, ще 3 роки назад Міністерство агропромислового комплексу сказало, пасічники, давайте будемо робити документи на пасіку, зареєструйтеся, і всім буде якби щастя. Тому що ця ситуація вона була прогнозована. Коли експортери зайшли на ринок України масово, у нас була така задача поставлена для всіх України, потрібно було вийти на міжнародний ринок з якимись показниками. Треба було завойовувати цей ринок, потрібно було конкурувати. І всі уявляли свідомо, що наш мед, я думаю, що ніхто не скаже, що в нас неякісний мед. Український мед – один із самих якісних медів в світі. І усвідомлювали, що наш мед якісний, тоді на цьому ринку ж був дуже, якби він зараз представлений, Китай, але якість китайського меду була на порядок нижча. Але нам потрібно було завоювати цей ринок, і ми погодились і по домовленості з іноземними партнерами, що у нас, в принципі, в галузі бардак, у нас не зареєстровані пасіки, у нас нічого немає, але ми хочемо на ринок. І на певних там поступках ми зайшли на цей ринок, зайняли 3-е місце, в принципі, зараз, да? до цього року, в минулому році, Україна займала 3-е місце з експорту меду. Але ж потрібно було ці проблеми вирішувати, потрібно. І, в принципі, ця ситуація була прогнозована. Якби всі учасники ринку це усвідомлювали, то ця б ситуація не була б такою критичною, як зараз. Якщо уявімо собі, чисто гіпотетично, що всі пасічники зареєстрували пасіки свої, відповідно, здавали б мед, так як воно повинно бути, пакет документів, все. У нас би не було цієї ситуації, і пасічнику не було б так складно довести, що собівартість, в принципі, не відповідає отриманому меду. І цю ситуацію побачив би і експортер більш наглядно, тому що всі, експортери ж розуміють, що не відповідає, але ж потрібно якось виходити з ситуації, потрібно. А хто вірить словам зараз? Ніхто не вірить. Є бухгалтерська документація, є первинні документи. Кожен пасічник додає, коли мед здає, він додає свій паспорт, код, паспорт пасіки і довідку з сільради. А в нас же ж як, маю 100 сімей, але запишу 50, бо прийде податкова і відбере все. Або субсидії лишать. Так же ж? Фактично так. Я повністю з вами картина... согласен, тільки извините, переб'ю просто. Ви ведете к тому, що пчеловод виноват, і що він... Я сказав, що кожного... Ні, зараз, извините, я скажу, що пчеловод виноват, що він в тіні. А я вижу это с другой стороны. Просто экспортер неправильно посчитал себе стоимость меда. Не, а как же экспортер правильно? Очень легко. Как вы посчитали? Да, мы сейчас перешли в дискуссию. Давайте дискуссию. Да, продолжим все выступы, а потом уже будем дискутировать. Выступы. Дякую вам. Наступный у нас Андрей Галдин.